набір яскравих різнокольорових пластикових іграшок. Так виглядає типовий мобіль для дитячого ліжечка. Але придбавши його для своєї новонародженої доньки, Вікторія зрозуміла, що він не зовсім відповідає потребам дитини. Я дізналася, що діти, коли народжуються, десь до 3-4 місяців, вони кольорів не розрізняють. Для них цікавим є предмет, який є більш контрастним. Тобто чорні, білі, такі якісь темні, світлі кольори, вони є більш сприйнятними для дитячого ока. Тому я вирішила цей мобіль трішечки удосконалити і пошити такі спеціальні подушечки з контрастними малюнками. Для пошиття знадобляться нитки, голки, плюшевий наповнювач, гудзики, стрічка, ножиці, скотч, маркер чи ручка, запальничка, лінійка і основний матеріал – фетр. Є фетр такий, який не дуже якісний, він сипеться. Це китайський фетр, він так і називається. Я пропоную все ж таки такі іграшки виробляти з корейського фетру. Він має дуже гарну якість, її можна прати. Спочатку потрібно виміряти розмір майбутніх подушечок – 10 на 10 сантиметрів. Відмічаємо і вирізаємо два квадратики. Тепер з фетру іншого кольору треба зробити фігурки. Майстриня підготувала шаблон кружечок. Його закріплює скотчем і вирізає. Потрібно зробити 5 штучок і приміряти, як виглядатиме готовий виріб. Для таких подушечок найкраще підійдуть якісь прості геометричні фігури, якісь лінії, круги, ромби. Тобто не обов'язково придумувати якийсь складний сюжет і дуже мілкі деталі, тому що дитина не зможе розгледіти його. Тепер за допомогою гудзиків фігурки потрібно міцно пришити, а для квадрата, що буде зворотнім, зробити петельку. Відміряємо 12 см стрічки, обробляємо краї вогником, відміряємо центр подушечки та пришиваємо. Можна також закріпити тут гудзик. Тепер потрібно поєднати дві частинки петельним швом, залишивши з одного боку отвір. Сюди набиваємо наповнювач і зашиваємо. За таким же принципом треба зробити ще кілька. Залишилось повісити їх на мобіль. Перевага таких картинок ще й в тому, що зображення розвернуте до малюка. Після 3 місяців, коли дитина уже розрізняє кольори, Вікторія радить робити яскраві картки.